Проведення балу аеробіки в інженерній академії якийсь час було під загрозою зриву. Але керівництво вузу все ж таки знайшли фінансову можливість для реалізації спортивного свята, яке так полюбилося і студентам, і викладачам. Дело в том, что это один из самых красивых видов спорта, безусловно. Самое интересное, что у нас есть чемпионы Украины с аэробики среди мужчин, среди женщин, среди пар. Но это не главное. Главное, не спорт высокие достижения, а спорт массовый. Вот сегодня вы увидите, что все факультеты, без исключения, все 8 факультетов смогли выставить команды. Девочкам это очень нравится. Я считаю, что это самый оптимальный вид спорта для девушек, вообще для будущих матерей, особенно, которые это и гибкость, и пластика, и мышечный корсет, будем так говорить. Это очень здорово. У цьому році у змаганнях взяли участь команди представники всіх факультетів, а саме 8. Завітали на бали аеробіки з показовими виступами і професійні спортсмени – гімнасти та брейкденсери. Загалом свято краси та грації видалося яскравим та повним сюрпризів. А от у визначенні переможців сюрпризів не було. Вже третій рік поспіль пальму першості отримали дівчата з факультету енергетики та енергозбереження. Другими стали представниці факультету менеджменту та фінансів. Третю сходинку посіла збірна металургійного факультету.